Біле село човникової станції, що утопає в весняній зелені і тихий плескіт річки. У мальовничих куточках парку Мершавцева діти та дорослі з пензлями й олівцями в руках. Вже дев'ятий конкурс «Пленер» збирає просто небо художників, яких надихає природа. Кожного року, весна та осінь, ми збираємо талановитих мешканців нашого міста і дітей, і дорослих, які прагнуть розвивати свої художні здібності. Цього року зареєструвалося більше 100 учасників. Це багато міських школ мистецтв, це вільні художники, це дорослі люди, вже які мають певний досвід в малюванні. В конкурсі зазвичай беруть участь художники досить різні за віком і за художніми здібностями. Тому конкурсантів розподілили на 5 вікових категорій, кожну з яких журі буде оцінювати за певними критеріями. Громадська ініціатива мешканців Кирбасу запроваджується премії нашим переможцям, які будуть займати перші, другі, треті місця. Це грошові премії, і вони, скажімо так, будуть досить приємними для підтримки творчих там придбань наших митців. Але для учасників конкурсу грошові премії не самоціль. Кажуть, беруть участь у пленері лише задля натхнення та творчого зростання. Адже такі конкурси допомагають краще розкрити художній потенціал. В прошлом году я уже участвовала в этом конкурсе. Мне нравится очень рисовать природу, и это меня вдохновляет. Поэтому я сюда приехала не победить, а просто поучаствовать, порисовать. Лично я вот никогда не думаю о конкуренции. Для меня это, ну, люди тоже рисуют. Неважно, получу я место или нет. Мне интересно рисовать. Я решила запечатлеть лодочную станцию, речку саму и вид деревьев. Роботи переможців цьогорічного конкурсу будуть представлені в міському виставочному залі 4 червня. Олена Мухіна, Олексій Правицький. Цей день.